Це просто фантастика. Військові експерти з усього світу продовжують обсмоктувати кісточки американській новинці стратегічному бомбардувальнику 6-го покоління B-21 Raider, що нестиме ядерні бомби, які нещодавно презентували у США. Нічого крутішого у світі на цей момент не існує. Технологія стелс, здатність обійти усі відомі системи ППО, можливість летіти ще далі, ніж попередники, а в перспективі розробники обіцяють навіть штучний інтелект. Очікується, що серійне виробництво B-21 почнеться вже за кілька років. Ну а презентація – це ще й сигнал іншим ядерним країнам, в першу чергу Китаю та Росії, у яких нічого схожого і близько немає. І якщо Піднебесна хоча б намагається створити новий стратегічний бомбардувальник, то Росія досі експлуатує радянські розробки сімейства Ту, які були створені ще під час Холодної війни. Що це за машини? Які слабкі місця у російських тушок? Сергій Костиш з експертами розібрався у всіх тонкощах стратегічних ракетоносців. Авіапарк радянського періоду. Які літаки Росія найчастіше використовує для запуску ракет в бік України? Саме ось за таким пультом сидять ті, хто наносить удари по цивільних об'єктах в Україні. Ракетоносці родини Ту. Факти тижня дізналися усі секрети найпопулярніших російських бомбардувальників. 6 ракет кріпляться отак по колу. Потім вона... Сторочка відкривається, ракета сходить вниз. А також операція розконсервація. Навіщо Кремль стирає пил зі старого брухту? Нема ані підприємств, які розробляли радіоелектронне обладнання для них, ані тих, які здатні зараз виробляти елементи. І скільки бойових тушок у Росії ще залишилося? Все частіше російські агресори для ударів по цивільних об'єктах в Україні використовують саме стратегічну авіацію, а не кораблі чи наземні комплекси. Тому що «Іскандери» та «Калібри» уже в дефіциті, а от ракет типу «Х» радянського виробництва все ще доволі достатньо. Що ж це за літаки? Це бойові машини сімейства Ту. Ось вони за моєю спиною. Ми розібралися з їх слабкими, сильними сторонами. Це Сергій Костиш і «Факти тижня». Підписуйтеся на наш канал, і зараз ми вам все про них розкажемо. Його так і називали – «Медведь». Це один із символів Холодної війни – бомбардувальник Ту-95. І саме такий літак Росія використовувала навесні для запуску крилатих ракет в бік Дніпра, Івано-Франківська чи Одеси. І під час останньої масованої атаки 5 грудня. Ту-95 створювався ще за часів Сталіна. Міг здійматися у небо за будь-якої погоди і знищувати стратегічні об'єкти в тилу ворога. Та головне – атакувати супротивника ядерною зброєю. Необхідність у дальній авіації в Радянському Союзі зрозуміло одразу після Другої світової, коли необхідно було щось, що здатно було б донести атомну бомбу до Вашингтона, оскільки якраз тоді почалась холодна війна із Західним світом. Тоді й було створено ось такий Ту-95. Турбогвинтовий гігант може долати до 14 тисяч кілометрів, хоча ззовні виглядає як справжній привіт з минулого століття. Всередині, як показує нам Костянтин Поліщук, науковець-співробітник одного з авіаційних музеїв, теж все доволі старомодно. Прибори, бачите, круглі, старі, такі, які були... будильниками їх ще називають льотчики, да, які були встановлені ще в 50-х роках. З радянських часів у кабіні мало що змінилося. Інформації про те, що вони змінили якось авіоніку кабіни, щось змінили всередині, у нас такого немає. У складі екіпажу 7 людей, бо комп'ютерних систем обмаль. Все робиться вручну. На собі цей літак може нести до 8 ракет. Це місце штурмана-оператора Ту-95, який відповідає, власне, за застосування зброї. Ось цим джойстиком відбувається якраз запуск ракет. Саме ось за таким пультом сидять ті, хто наносить удари по цивільних об'єктах в Україні. Все це дуже і дуже застаріло. Але функції, власне, такої пускової ракетної установки до сих пір, на жаль, виконує. Радянський авіапром на цій моделі не зупинився. Вже у 60-х створили нову бойову тушку – ракетоносець Ту-22М3, який мав вже реактивні двигуни і більш серйозні характеристики. Ту-22М3 вважається самим швидким дальнім бомбардувальником в світі. Максимальна швидкість, яку він може розвинути, біля 2000 км на годину.
Тобто не кожен винищувач літає з такою швидкістю. Багаторежимні крила, які змінюють стріловідність, вони забезпечили цьому літаку можливість польоту на різних режимах. Тобто він може розправляти крила, може стріловідність міняти, що збільшує його швидкість. Він складний в управлінні під час злету і посадки. До всього вимагає багато уваги під час підготовки до бойового завдання. Ракети класу Х, конкретно це Х-22, розроблялися спеціально під цей літак. Ось ми бачимо, як вони кріпляться. Для того, щоб її встановити на Ту-22М3, потрібно кілька десятків техніків та кілька годин важкої їх роботи. Через це перезаряджання цих літаків відбувається доволі повільно, і росіяни вимушені по кілька днів обирати цілі перед новим ударом. Саме тому удари наносяться зазвичай раз на тиждень, а не прямо кожен день. Росія такі літаки активно використовувала у Сирії, Грузії, Афганістані і Чечні. І використовує в Україні. Саме ракетою Су-22М3 у червні загарбники поцілили і в ТРЦ Кременчука. Хоча призначені ці літаки насправді не для ударів по об'єктах цивільної інфраструктури, а для ураження авіаносців. Ще одна модель, яку росіяни використовують для ракетних бомбардувань України – це Ту-160. Теж радянська розробка. Ту-160 на даний день – це найпотужніша бойова машина в світі. Може нести одночасно до 12 ракет, летіти до 15 тисяч кілометрів і розвивати швидкість до 2 тисяч кілометрів на годину. В кабіні ця машина значно сучасніша, ніж її старші брати. Літак вже значно простіше і краще керується завдяки джойстику. І взагалі в його управлінні значно більше комп'ютерних систем. Літак може нести на собі рекордне бойове навантаження – 45 тонн. Вони от 6 ракет кріпляться отак. Потім вона, створочка відкривається, ракета сходить вниз, барабан провертається, в нижнє положення виходить наступна ракета, опять вона сходить, включаються двигуни і ракета лягає на курс. Вони лягають на курс, за 2 хвилини літак може скинути всі 12 ракет. Для порівняння, флагман Чорноморського флоту Росії «Адмірал Макаров» може нести їх усього 8. Просто піднявши у повітря, наприклад, 10 бомбардувальників, значно легше, насправді, ніж вивести в море 10 кораблів, тим паче, що, скажімо так, далеко не факт, що для рашистів це завершиться безкарно. Але при цьому літаки складніше обслуговувати. Наприклад, той же Ту-160 вимагає дуже ретельної уваги до електроніки. Літаку знаходиться біля 130 різних комп'ютерних систем, які контролюють різні операції, технологічні, технічні, чотирикратне резервування всіх операцій. Тобто дуже багато складних таких агрегатів, які потребують удосконалення, узгодження. Це ж не просто вийняв блок і поставив. Треба, щоб воно узгоджувалося з іншими приборами. Але скільки ж взагалі у Росії бойових тушок? Чи є чим замінити ті, що потребують ремонту? За даними Міноборони РФ, в Росії зараз є 50 літаків Ту-95, 60 Ту-22М3 і лише 16 Ту-160. Хоча насправді, каже авіаційний експерт Валерій Романенко, цифри значно менші. Ту-160 реально ледь не вдвічі менше, як і Ту-22М3. В строю росіяни мають теж, зараз скажу, значить, мають 3,5 полки на них. Загальна кількість складає теж максимально там до 35, до 40 літаків максимально. Та ж історія із Ту-95. Їх списочно, так як рапортують джерела, пишуть 50 літаків. Але в строю, якщо ми порахуємо, значить, росіяни мають 2 полки цих літаків, причому один полк, він половинний, такий, скажімо, одна ескадрилля лише. Тобто полк – це максимально 18, може 20 літаків. І ще половинка полку, максимально 30 літаків з них у строю. Це в найкращому випадку. Стратегічну авіацію, каже речник повітряних сил України Юрій Ігнат, росіяни оберігають і близько не підпускають до українських кордонів. Зрештою, немає великої різниці, звідки завдавати ті ударів. Якщо вони можуть їх завдавати з району Волгодонська Ростовської області, так, то можуть і завдавати їх з Каспію, що значно далі.
з півночі Каспійського моря. Ракети, якими вони б'ють по Україні, скажімо, та ж сама Х-101, дальність її враження 5500 кілометрів. Тобто вони можуть випустити її фактично навіть з аеродрома, де вони базуються. І воно зрозуміло, чому після розпаду СРСР нових бойових тушок майже не зробили. А тому впродовж цього часу лише списували старі. І такого брухту чимало. Ту-95, взагалі, якщо подивитись на супутникові знімки авіабази «Енгельс», там поряд з ураженим літаком стоїть літак без закінцівок крил. Тобто на брухт. Списаний на брухт. І потихеньку там, якщо подивитися фотографії, де стоять два літаки крило до крила, один до одного, це теж літаки на брухт, бо боєготові літаки ніколи так не ставлять. Певно, через нестачу бойових машин цей застарілий брухт вони використовують, аби поповнювати авіапарк. Це при тому, що просто неба він міг простояти кілька десятків років. Вони більш-менш літаки, які просто були законсервовані, вони відновлюють їх, а не ремонтують ті, що були пошкоджені. Ще одна проблема – ракети, носіями яких є ці бойові тушки. Запас Х-22 і Х-555 поступово закінчуються. А Х-101 не завжди підходять до бомбардувальників радянського періоду. Ту-22М3 взагалі не може їх нести. Ті ж проблеми є і з Ту-160. Раніше він ніс 12 Х-555, але Х-101 вона більша по розмірах в усі сторони, і по довжині, і по, так би мовити, ширині фюзеляжу, вона більше, їх не вміщається в той самий револьверний, револьверну підвіску, яка в нього в фюзеляжі знаходиться. Наприклад, ці ракети Х-101, Ту-95 через їх збільшені габарити взагалі не здатні нести на внутрішній підвісці. Тому вони зробили взагалі геть ідіотське рішення. Вони зробили у турбогвинтового бомбардувальника, зробили 4 зовнішніх пілони, кожний по 2 ракети. На модернізацію потрібні час і гроші. Крім того, в РФ було лише 3 аеродроми, які могли обслуговувати бойові тушки. 2 з них нещодавно потрапили під обстріл дронів. Тому дорогоцінні бомбардувальники Росія перемістила за кількасот кілометрів подалі. На північ, в Оленегорськ. Але це означає, що ракети, випущені цими тушками, летітимуть довше, а самі машини зношуватимуться більше. Це астрономічна для них задача, тому що треба перетасувати наявні сили, які зараз, тим паче, задіяні в прифронтових районах. Тобто ми говоримо про засоби ППО, які складаються з зенітно-ракетних комплексів та літаків. І все це глобальний стратегічний аспект, тому що вони будуть вимушені зменшити кількість ЗРК і літаків у прифронтових районах, зробити жалоновану оборону. А отже, більше часу ітиме і на підготовку до чергового ракетного запуску. Та й зважаючи на нещодавні атаки на аеродроми, захищати бомбардувальники тепер росіянам доведеться ретельніше. Безславний кінець російської стратегічної авіації. Замість того, щоб відбиватися від американської воєнщини, вона використовується як стаціонарні комплекси для запуску ракет по цивільних об'єктах в Україні. Тільки ці комплекси знаходяться у повітрі. Закінчаться ракети, закінчиться і історія дальньої авіації Російської Федерації. Ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на наш канал, пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А з вами був Сергій Костиш і «Факти тижня». Побачимось!